Найгірший ремонт шляхів. Громадські діячі представили власний моніторинг доріг Одещини та підрядників, що їх ремонтували останні два роки. На їх думку, першим серед гірших виявилось підприємство «Меркурій-1». За ремонт траси Т-16-15 Великоплоське-Цебрикове. Активісти вважають, що роботи виконані неякісно. Загалом суцільне бездоріжжя. Відремонтований лише шматочок близько 2 кілометрів довжиною далеко від села. Я ще раз напоминаю, що там більше всього зустрічається недоліків, і так же само цю ділянку необхідно, не цю ділянку, а в принципі цю дорогу необхідно продовжувати. І місцевим адміністраціям необхідно буде в цьому допомогти, в тому числі. Загалом дослідили 16 відремонтованих ділянок доріг області та 11, де ремонт ще триває. На кожній існували недоліки або дефекти, лущення та викришування покриття, тріщини, руйнування кромки, ущільнене або невлаштоване узбіччя. Значні проблеми знаходили і на етапі тендеру. А основна проблема, яка кидається в очі, це мала економія коштів на тендерах, лише 1,3%. Чому так відбувається? Відбувається в основному через низьку конкуренцію. В середньому на тендерах було представлено 2,7 компанії претендента. 93% усіх тендерів мають ті чи інші ризики неефективного проведення тендерів або загрозу конкуренції.